25-ту річницю з дня заснування краєзнавчого музею святкують масштабно. Презентують новий ювілейний конверт та поштову марку. І це все з емблемою музею. Відбувається така надзвичайна подія, саме погашення конверту. Це ювілейний конверт. Він був підготовлений за сприяння державного підприємства «Укрпошта». А унікальний він є ще й тим, що і особисту марку ми презентуємо. Дизайн марки розробив працівник Полтавського музею Валерій Побоков. Чоловік каже, знаходився у пошуку ідеї для емблеми довго, однак зупинився саме на фасаді будівлі. Ми кілька разів по музею ходили, дивились, а потім, господи, головний же експонат – це сам музей, сам будинок. Це експонат номер один. Хотілося зробити його в характері самого музею, використати ці елементи музею і український модерн. Над дизайном конверту працювала художниця Анелія Кузьменко. Наклад поштового атрибуту – 35 тисяч примірників. Тримаю в руках художнього немаркованого конверта, на якому ви бачите зображення Полтавський краєзнавчий музей. І відбуватиметься воно спеціальним поштовим штемпелем, який випущений саме до цієї дати – 125 років Полтавському краєзнавчому музею. Поштовий штемпель має певну дату – 27 жовтня. І діятиме тільки один день. Саме сьогодні філателісти з усього світу можуть поповнити свої унікальні колекції марок.